Так, вітання, колеги. Починаю нове замовлення. Вірніше, я вже почав, але треба, як то кажуть, зазняти відос. Зазняти відос не тільки для вас, для підписників і шанувальників чогось прекрасного, а й для самого замовника. Мені необхідно зробити такий фото-відео звіт. Ну, поєднаємо, як то кажуть, кілька речей в одне. Ось, а тепер все по порядку. Що ж, отримав замовлення з інтернету на виготовлення рами для дзеркала. То мені переслали оригінал фото. Замовник безпосередній десь побачив таку раму з дзеркалом і захотів такий виріб мати в себе вдома. Ось. І дизайнери, які виготовляють, тобто які втілюють в життя інтер'єр цього безпосереднього замовника, замовили в мене, вийшли якимось чином на мене. І замовили в мене ось таку раму. А це вже ви бачите зараз роздрукований в масштабі. Картинка роздрукована відносно фотографії. Мені переслали цю фотку. Відповідно, я трошечки її допрацював в фотошопі, там забрав шуми, додав різкості і так далі. Спочатку я думав роздрукувати, це в нас є така фірма, яка друкує великі плотери, але якось просто подумав, що можна це зробити прямо на принтері, колись таке робив. Чесно кажучи, ви вже бачите, вже третя чи то вже навіть четверта, то скоріше вже четверта спроба вкластися в розмір. Ось, розмір взагалі має бути 1300 на 882. Було задано мені такі параметри. Ми оприділилися, що це буде липа, буде кольорована, там в певний тон. Ну, ви все побачите, тому що я збираюся відснімати максимальний процес. Не знаю, як часто буде виходити відео, але поетапність буду знімати. Ну, як і завжди. Але тут єдине, що ще треба звітувати замовнику. Ця фотка зроблена, звичайно, не знаю, наскільки то видно, чуть-чуть під кутом. От коли збільшуєш, рама, напевно, що менша сама по собі в оригіналі там. А тут, в зв'язку з якимись певними вимогами до інтер'єру, треба було такий розмір. І відповідно вона сфоткана трошечки під кутом, тобто не прямо в фас чітко, лінза і так далі, розумієте, да? І виходить, що одна сторона в нас має майже 44, отак я розділив 8 симетрії, майже 44, а друга сторона в нас має
майже 46. Ну, 46, грубо кажучи, навіть в плюсі. Ви можете подивитися, що я чітко по центрі розділив. Ну, але то якраз і видно, що оця більша завиток, цей трошечки менший, так само, як і там. Ось цей трошки, та частина більша, по цьому видно, це менше. Тобто, фотографія була трошечки під кутом зроблена. Ось, але це не є так важливо, тому що мені це більше треба для якихось пропорцій. Тобто, не то, що якихось пропорцій, це мені більше треба для пропорцій. Колись це викреслювали сітку, переносили, збільшували малюнок чи зменшували. В сьогоднішній день це можна зробити за рахунок цифрових програм і практично в домашніх умовах на принтері. От я роздрукував на А4 листочках і склеїв. От. І що? Ну, по факту взяв пергаментний папір, теж купив на базарі пергаментний папір. Зараз просто перенесу рисунок. Рисунок я буду переносити буквально тільки половину. Я не буду брати цю раму. Це буде помилка, якщо зараз взяти чітко ту раму скопіювати. Тому що вона не симетрична. А по факту вона має бути симетрична. Значить, я беру одну половинку. Половинку я, скоріше за все, візьму цю. Вона найближче до мого розміру, тому що розмір має бути... Тобто половинка мала би бути 441, так як ширина рами 882 повністю, значить половинка має бути 441. Ну там 1 мм, то таке. Ну і це найближче. І відповідно я знімаю цю частину. І її ще буду додатково промальовувати, тому що це тільки служить, буде ці контури, я зараз просто поправлю маркером контури і перенесу на пергаментний папір. Потім дещо підкоригую і розкладу якби, дзеркальну частину і получиться у нас така рама. Ну ось такий вступ, в принципі, липу. Вже заготовив заготовку, заготовки привіз. Тобто липа достатньо, на мій погляд, добра. Це природні сушки. От. Ну, будуть там склейки, доклейки будуть. Я думаю, буде цікаво. От. Зараз почну продовжувати роботу над цією рамою. Переносити малюнок і паралельно буду вже виклеювати заготовку. Ну, в принципі, все. Ну що, попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео. Якщо є що сказати, пишіть в коментарях. Виникають запитання, задавайте. Ну, там я монтую зараз ще відео, кілька відео буде по кіотах для намісних ікон. Ті, що ви бачили на каналі. Там ще кілька відео по різьбі, і потім там загальне відео, не знаю, може 3 вийде відосика, може 4, може 2, як вийде. І відповідно буду вже свіжі відео скидувати по самій рамі. Ну, не затягувати. Наскільки мені це вийде і наскільки я вкладуся в час. Тому що і тут час піджимає, і відео хочеться відзняти, і вам показати. Ну, якось так. Ну що, друзі. Все, зустрінемося.